На початок цього року місцевий борг Одеси становив 1 мільярд 913 мільйонів гривень. Це те, що залишилося виплатити за трьома кредитами. Загальна сума запозичень за ними – 2 мільярди 399 мільйонів, але протягом року зросте до 3 мільярдів. Про це стало відомо під час річного фінансового звіту Департаменту фінансів міськради. Тобто наразі місто виплатило 486 мільйонів за цими кредитами. Ще 343 мільйони пішли на обслуговування кредитів. Це пов'язано з тим, що запозичення бралися під досить високі ставки. Відсотки, ви знаєте, Укргаз 17,5%, інша кредитна лінія 22,4%, 19,5% Ощадбанк. І сьогодні ми чекаємо від двох банків, от зараз мені телефонували, по зменшенню, тобто на початку року ми звернулись до банків з пропозицією по зменшенню відсоткової ставки. Зазначимо, що з 2017 по 2019 роки міська влада кожного року оформлювала за мільярдним кредитом. Перші два – в Укргазбанку, останні – в Ощадбанку. Всі гроші брали для розвитку міської інфраструктури, а саме на дороги, інженерні мережі, ремонт та реконструкцію соціальних об'єктів, фасадів в історичному центрі міста тощо.